the great Russian culture. In fact, I believe, and most researchers believe, that this is a myth. There is no great Russian culture, there is simply Russian culture. Засіб роботи з минулим. Так, хто володіє минулим, той володіє майбутнім. Демонструвати і розповідати також про велику російську культуру, яка насправді не велика, а дуже брехлива. Я не розумію, чому читачі цієї книги «Війни і мір», вони не розуміють, не бачать цієї якоїсь невідповідності брехні, яку створив Лев Толстой. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euroatlantic Course. And I'm your host, Matt Wickham. And in this episode, we will talk about the narrative of a great Russian culture as a tool for influencing Western society. But is Russian culture really that great? If you want to learn more about this subject, please continue watching this video and don't forget to press subscribe to our channel so you don't miss out on any of our videos in the future. Russian culture has long touted a narrative of greatness, showcasing a historical legacy steeped in literature, arts, and intellectual pursuits. This narrative, meticulously crafted, acts as a powerful influencer in Western societies, projecting an illusion of cultural sophistication and depth. While Russia, or better, the Russian Empire and the Soviet Union, undeniably had noteworthy contributions, be it its literature, classical music, ballet, or visual arts, the notion of greatness in Russian culture is deeply intertwined with political manipulation. It serves as a tool of soft power, strategically wielded to mold global perceptions, while conveniently sidelining the systemic issues and controversies ingrained within Russian society. Our first guest, Yuri Lukanov, journalist and writer, criticizes Tolstoy's portrayal in War and Peace. He questions Brodsky's adoption of Russian chauvinism despite his Jewish background, and advocates for debunking of the perception of Russian cultural superiority. Let's take a listen. Тому що під час цієї поїздки своєї презентаційної я зрозумів і відчув, власне, те, що я знав і так, але іще раз переконався, що дуже часто американці, і не лише американці, взагалі західний світ, він дивиться на пострадянський простір крізь призму російської великої так званої культури. І я розповідав під час своїх презентацій не лише про свою книгу і про свій досвід висвітлення російсько-української війни, а в більш широкому контексті. Я говорив про те, що дуже важливо, що перекладають авторів із пострадянських країн, не лише росіян, на англійську мову, тому що це дуже важливо змінити кут погляду на те, що там відбувається, і подивитися на події, зокрема в Україні, на події цієї війни, очима інших народів колишнього Радянського Союзу, зокрема очима українців. Чому? Тому що, і тут я посилався на книгу великої науковиці, вона професорка одного з техаських університетів Еви Томпсон, яка називається «Трубадури імперії». До речі, презентаційна моя подорож починалася якраз з Техасу. Я її презентував, перша презентація була у величезному A&M University. Ева Томпсон не там викладає, але вона живе в Техасі. Так ось, Ева Томпсон проаналізувала, зробила колосальну роботу, проаналізувала величезну кількість російських джерел, і в своїй цій книзі вона довела, що росіяни, як в часів Російської імперії, так і Радянського Союзу, так і нинішньої Росії, вони використовують літературу, мистецтво, там, живопис, балет, оперу і так далі, і так далі, для того, щоб творити міф про себе, як нібито про нормальну європейську націю. Ну, формально вони справді європейська нація, але фактично ми спостерігаємо
те, що, будучи зовнішньо схожими на європейців, вони влаштовують стільки всіляких капостей навколо світу, зокрема затіяли цю божевільну бойню, а при цьому переконуючи світ, що вони абсолютно такі ж нормальні. Ну, насправді вони не зовсім нормальні, ну, хоча б давайте згадаємо Льва Толстого, якого аналізує та ж Ева Томпсон. Він створив міф оцієї, цим романом «Війна і мир», який він присвятив, якому велику частину займає російсько-французька війна 1812 року, в якій він розповів про нібито єдність народу з елітами, і це була велика отечественна війна російського народу. Насправді це велика брехня, оскільки ну, там еліта була мізерна часточка в складі всього народу, і вона великою мірою розмовляла французькою мовою. І ну, яка могла бути єдність російського народу, коли на той час в Росії існувало рабство, яке називалось кріпаччиною, і відповідно цього бути не могло. Насправді там відбувалися бунти російських селян, які грабували перед тим, як спалити Москву, коли вона там спустошилася. Селяни тоді увірвалися і пограбували її. Так що ні про яку єдність говорити не можна було. Але згідно з Толстим, це була об'єднана велика нація, яка встала на захист своєї вітчизни. Той же Толстой, наприклад, надзвичайно зневажливо відгукувався про великого реформатора Наполеона. Він зображував його якимось нікчемним людішкою такою, а про російського імператора, який насправді був справді нікчемною особою, він писав як про щось величне, велике і так далі. Тобто, ну, от про імператорів це абсолютно очевидна річ. Я не розумію, чому читачі цієї книги «Війни і мір», вони не розуміють, не бачать оцієї якоїсь невідповідності брехні, яку створив Лев Толстой. Ну, можна наводити багато-багато інших прикладів. Але ви розумієте, дуже часто ми спостерігаємо, що представники цієї культури, навіть представники іншої нації, які творять в російській культурі, вони просто перетворюються на банальних шовіністів. Зокрема, скажімо, ну давайте згадаємо того ж лауреата Нобелівської премії, який, уже виїхавши з Радянського Союзу, Бродський, я маю на увазі, написав, коли відбулася незалежність України, абсолютно гідного вірша на незалежність України. Ну, з нього шовінізм так і пре. Для чого було єврею Бродському ставати російським шовіністом? Євреї абсолютно гнобилися в Російській імперії. Я збагнути цього не можу. Але, тим не менше, такий парадокс існує. Так ось, мені здається, що нам, українцям, і, власне кажучи, представникам інших народів, це дуже важлива річ, все ж таки, на Заході, в світі, просувати свій порядок денний, демонструвати і розповідати також про велику російську культуру, яка насправді невелика, а дуже брехлива, розповідати про неї, що вона собою являє, посилаючись на ту ж Еву Томпсон, у нас свої є дослідження, звичайно, з цього приводу. І ми повинні продемонструвати, що наші культури інших народів колишнього Радянського Союзу аж ніяк не менші, або хоча б однозначно цікаві і цікавіші, можливо, ніж та ж російська культура, і спонукати, повторюю ще раз, Захід і світ дивитися на нас нашими очима, а не російськими. Our next guest, Ihor Stokas, a public figure, challenges the myth of a great Russian culture, scrutinizing elements of Russian literature, citing examples from Dostoevsky's justification of murder in Crime and Punishment, to the glorification of Russian expansionism by figures like Pushkin and Lermontov. Ultimately asserting that Russian culture is not inherently superior and is currently employed as a tool for expansion and propaganda. Let's take a listen. The great Russian culture. In fact, I believe, and most researchers believe, that this is a myth. There is no great Russian culture. There is simply Russian culture, just as there is French,
German, Swedish, Danish, Lithuanian, Latvian culture, art, and literature. For some reason, neither German culture that left its mark on the world's culture, nor American culture, with its outstanding and bright writers, is referred to as the great culture. But the Russians use the myth of the great Russian culture to mark their superiority and some kind of exclusivity. And in fact, with the help of these narratives, they spread the ideas that ultimately foster their claim that the Russian world does not end anywhere, that the Russian world is present where there is at least one Russian-speaking person. In fact, Russian culture is ambiguous, particularly with regard to the mysterious Russian soul. If we take, for example, Dostoevsky's Raskolnikov, some deep psychological experiences of a person are seen as the main idea of the book. Although I see here a vivid example of how Russians justify the murder of a person and thereby purify themselves. Raskolnikov is tormented by the idea of justice that he will realize once he kills this elderly pawnbroker. He purified himself after killing her, and thus the idea is expressed that you can purify yourself through murder, through crime. In my opinion, this is a misanthropic position because you cannot become better by murdering someone. Actually, that is what is happening in today's Ukraine. Russian soldiers come and kill innocent people, but Russian intellectuals and propagandists claim from the TV screen that they are liberating Ukraine from Ukrainian Nazis and are protecting Russian speakers. Another interesting question about the great Russian culture. If we take their most prominent representatives, Pushkin and Lermontov, both of them justified the war of aggression of the Russian Empire in the Caucasus. There are a number of works in which they glorify Russian expansion. Therefore, I believe that Russian culture is not great. It really has bright representatives such as Fet, Tyutchev, Paustovsky, and many other writers who left a bright mark in Russian literature, but it is by no means great. It cannot be superior to any other culture or literature. Therefore, we should highlight the fact that Russian culture, Russian literature, and Russian art today are exclusively a tool of Russian expansion. Now, take at least the concert of the symphony orchestra conducted by Gergiev in the destroyed Aleppo and the number of other performances. That is, people's suffering and grief did not prevent them from performing and demonstrating their skills in front of the ruins and in front of those who remained there after the inhuman bombardment with barrel bombs. I believe that Russian literature is in no way great. It should be regarded as one of the many,
Today's regime uses it to justify its criminal actions in Ukraine and to expand Russian influence. І у своїх планах по розширенню російського впливу. Our next guest, Andrei Bonda, a writer, talks about Russian culture's pivotal role in the Russian Empire's architecture, discussing its use as a tool for imposing imperial values and shaping historical narratives by the Putin regime, and ultimately portraying Russian culture as a multi-dimensional entity employed to assert Russian supremacy. He tells how Putin and the Putin regime uses Russian culture in different ways. Let's take a look how. Один з них є, безперечно, виміром насадження своєї візії історичного розвитку власного і сусідів. Імперський, так званий імперський історіографічний наратив, який доповз до цього моменту, до епохи путінізму, сформувавши цілу систему вартостей руського міра, в якій культура використовується інструментально як, по-перше, засіб роботи з минулим. Так, хто володіє минулим, той володіє майбутнім. Це безперечно про сучасну Росію, це безперечно її головний цієї історії ревізіоніст Володимир Путін. У нього є абсолютно вже випрацьовані якби погляди на російську культуру. Він абсолютно не соромиться використовувати міфологеми, які сам іноді вигадує. Тобто російська культура, російська історія під впливом режиму перетворюється просто на ще один елемент. Вона не становить повноцінної якості у відриві власне від імперської, від всієї імперської традиції, від її сучасного вияву путінізму. Тому російська культура в сучасних умовах, вона існує в кількох вимірах. Перший вимір – це, власне, вимір, постулює вищість російської нації над всіма іншими. Так? І отже, чим досягається ця вищість російської нації, вищість російського культурно-історичного проєкту тим, що культура, а отже і носії цієї культури набагато в ліпшій позиції перебувають. Тобто російський народ є народом-гегемоном в Російській імперії, а отже будь-які підкорені народи мають шанувати цю культуру, шанувати її минуле. І тут з'являється ще один такий аспект, коли вони Достоєвським і Пушкіним воюють сьогодні разом з своїми сучасними військовими методами, так? Що вони застосовують свою військову техніку, і серед цієї військової техніки теж є Пушкін, Достоєвський і всі решта так званої класики, які, наприклад, на білбордах в Херсоні і Херсонській області доводили, що наші питомі українські території півдня України, Херсонщина, Миколаївщина є частиною Росії. Тому російська культура має багато вимірів, серед них російська поп-культура, російський кінематограф, російські серіали, дуже-дуже велика сила російські серіали, яка досі до останнього в Україні мала свій великий вплив, так?
це абсолютно одіозна сфера російської попси, російських шлягерів, російського шансону. Це культура насильства, культура права сильного, культура фільму «Брат 2». Тому Україна для того, щоб протриматися в цій війні, має знати цю культуру агресора, має її вивчати і протистояти експансіоністським заходам цієї останньої російської спроби підкорити Україну, яка, зрештою, не мусить відбутися. You've been watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic Course, dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find more information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini!